Обов'язковим з яких з'являється українська мова. І далі на вибір дитини дається другим предметом, чи то історія, чи то математика. І далі, в залежності від того, які предмети дитина вибирає. Загальна кількість їх становить 3. Ми маємо ще реєстрацію на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, яка буде розпочинатися зразу ж після зимових канікул з 10 січня і буде тривати по кінець січня. Пробне ЗНО, на відміну від основної сесії, воно є платним, але це основний тренд перед основною сесією.